Виставку скульптур Олексія Леонова організували у Донецькому університеті внутрішніх справ, що у Кропивницькому. У холі вишу представлено за 20 робіт молодого українського митця. З його творчістю ознайомлює волонтерка Ірина Новакова. Через свої скульптури ось Олексій Леонов хоче передати красу людини. Ми бачимо всіх людей, які представлені тут. Вони дійсно мали свою унікальну місію і йшли за своїм покликом серця. І тому і залишили слід в історії. Ми сьогодні їх згадуємо. Червоною ниткою такою проходить це загальнолюдські цінності, духовне піднесення, да, через пізнання культури, краси. Серед експонатів – скульптура філософа Миколи Реріха, автора «Пакту миру», який наголошував на необхідності міжнародного захисту культурних цінностей як у воєнний, так і в мирний час. Дуже багато дрібних деталей. Якщо ми звернемо увагу на очі, то вони дійсно начебто живі. І ці фігури створені, ви бачите, вони білого кольору, вони створені з глини шамот. Одну із своїх робіт Олексій Леонов особисто вручив папі Римському, а експонати виставки бачили у 200 країнах світу. Тепер з творчістю українського видатного скульптора можуть ознайомитися і кропивничани. Наш університет вже повноцінно вже виконує свою навчальну діяльність вже у цьому новому місті, в новій області. І нам було дуже приємно, що ця виставка приїхала і до нас також. Ми залюбки і прийняли все, і місто предоставили. На базі Донецького університету внутрішніх справ виставку можна буде відвідати до грудня. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.